Скло є хімічно інертним. Саме тому лабораторний посуд переважно скляний. Але є така речовина, яка скло руйнує. Тому за її допомогою можна витравлювати на склі малюнки. Знаєш, про яку речовину йдеться? Дивися далі. Тобі добре відомо, що шлунковий сік містить хлоридну кислоту. Але що собою являють кислоти? Це сполуки, молекули яких утворені кислотними залишками й атомами гідрогену. Ці атоми під час хімічних реакцій здатні заміщуватися іонами металічних елементів. Ух, ну і довге визначення. Тож розберімося. Хлоридна кислота має формулу H-хлор. На першому місці атом гідрогену, а все, що залишається, в цьому випадку атом хлору, кислотний залишок. Йдемо далі. Нам потрібна хімічна реакція. Наприклад, буває так, що хлоридної кислоти у шлунковому соку стає забагато. Її надлишок спричиняє дискомфорт, печіння, біль. Потрібні лікарські засоби, що зможуть вгамувати хлоридну кислоту. Наприклад, до складу яких входить магній гідроксид. Ця речовина вступає в реакцію із хлоридною кислотою, внаслідок чого атоми гідрогену будуть заміщатися іонами магній 2+. Кислоти поділяють за основністю. Це кількість атомів гідрогену, що здатні заміщуватися іонами металічних елементів. Відповідно, є одноосновні кислоти, як H-хлор, двоосновні – H2SO4 і триосновні – H3PO4. Інша класифікація кислот за вмістом оксигену. Відповідно, розрізняють безоксигенові і оксигеновмісні кислоти. Загальна формула безоксигенових кислот – HXE. Наприклад, хлоридна кислота – H-хлор. Оксигеновмісні кислоти мають загальну формулу HXEOY, як нітратна кислота HNO3. Є – це кислототворний елемент. Саме він утворює кислоту. Тут зробімо паузу і згадаймо про оцет на кухні. Він є розчином оцтової кислоти. Її формула – CH3COOH. Молекула сполуки містить атоми оксигену, тож зараховуємо її до оксигеновмісних кислот. Але на нашу загальну формулу вона аж ніяк не схожа. Усе тому, що оцтова кислота належить до органічних речовин, а герої нашого відео – до неорганічних. Але, звісно, молекула оцтової кислоти, як і будь-якої іншої, складається із кислотного залишку CH3COO та атома гідрогену. Так, тут все навпаки. Про її інші особливості розкажемо в окремих відео на нашому каналі. Як же назвати кислоти? Наприклад, H-хлор – це хлоридна кислота. Хлор – назва кислототворного елемента. Потім йде суфікс -ид, який вказує на те, що ступінь окиснення цього елемента мінімальний. Друге слово – кислота – є в кожній назві. Тривіальна назва – соляна кислота, адже її можна добути з кухонної солі – натрій хлор. Зауважимо, в назвах безоксигенових кислот завжди є суфікс -ид чи -ід. Так, H2S – сульфідна кислота. Для оксигеновмісних кислот вибирай суфікси -ат, якщо ступінь окиснення кислототворного елемента максимальний, або ж -ід чи -ід, якщо в елемента ступінь окиснення не найвищий, але й не найнижчий, тобто середній. Наприклад, H2SO4. Спочатку визначмо ступінь окиснення сульфуру. Ступінь окиснення оксигену – мінус 2. Помножимо це на його кількість, тобто 4. Маємо мінус 8. Відділімо оксиген від інших атомів. Перенесімо 8 зі знаком плюс на інший бік. Ступінь окиснення гідрогену – плюс 1. Множимо його на 2, маємо плюс 2. 8 мінус 2 – ступінь окиснення сульфуру – плюс 6. Бачиш, як спритно ми все порахували? Бажаєш так само? Дивись відео про ступінь окиснення на нашому каналі. Сульфур – елемент 6-ї групи головної підгрупи, тож плюс 6 – це максимальний ступінь окиснення для нього. Отже, вибираємо суфікс -ат. Маємо назву H2SO4 – це сульфатна кислота. Інший приклад. H2SO3. Ступінь окиснення сульфуру – плюс 4. Це середнє значення. Беремо суфікс -ід.
Назва – сульфітна кислота. Тепер назвімо такі кислоти – HPO3 і H3PO4. В обох сполуках ступінь окиснення фосфору найвищий – плюс 5. У такому випадку до назви кислоти з меншою основністю додаємо префікс мета, а з більшою основністю – орто. Тож маємо назви метафосфатна і ортофосфатна кислоти відповідно. Ось така система суфіксів і префіксів. А тепер завдання. Склади хімічні назви таких кислот: H2CO3, HNO2, HBorO2, H3BorO3, H-фтор. І перевіримо. H2CO3. Карбон має максимальний ступінь окиснення плюс 4. Отже, це карбонатна кислота. HNO2. Ступінь окиснення нітрогену проміжний, плюс 3. Нітритна кислота. У сполуках HBorO2 і H3BorO3 ступені окиснення бору однакові й максимальні, плюс 3. Тож додаємо префікси. HBorO2 – метаборатна кислота, H3BorO3 – ортоборатна кислота. Залишається безоксигенова кислота H-фтор. Її хімічна назва – фторидна кислота. А тривіальна – плавикова кислота, адже для її добування використовують мінерал-плавиковий шпат кальцій-фтор-2. Плавикову кислоту не можна зберігати у скляному посуді, оскільки вона взаємодіє із силіцій-4-оксидом, що входить до складу посуду. Тому її використовують для травлення скла, щоб нанести на його поверхню малюнки чи написи. Усі кислоти мають молекулярну будову. За звичайних умов більшість кислот перебувають у рідкому агрегатному стані. Твердий агрегатний стан мають ортофосфатна, ортоборатна та метасилікатна кислоти. Кислоти змішуються з водою в будь-якому співвідношенні. Виняток – метасилікатна. Вона у воді не розчиняється. Кислоти мають низькі температури кипіння. Деякі є ледкими і мають запах. Безоксигенові кислоти є водними розчинами ледких сполук неметалічних елементів 6 і 7 груп періодичної системи. Наприклад, хлоридна кислота – це водний розчин газу хлороводню H-хлор. Уяви, відкриваєш банку із хлоридною кислотою, а вона димить. Це виділяється хлороводень, просто в твій бік. Тому працювати з кислотами треба під увімкненою витяжною шафою. І, звісно, в засобах індивідуального захисту. Кислоти можна зустріти і в природі. Наприклад, карбонатна кислота утворюється під час розчинення вуглекислого газу у водоймах. Вулканічні гази містять сірководень, що, розчиняючись у воді, утворює сульфідну кислоту. У дощовій воді можна натрапити на певну кількість нітритної, нітратної, сульфітної і сульфатної кислот. Вони утворюються під час взаємодії оксидів нітрогену і сульфуру із водяною парою повітря. Кислоти трапляються і в побуті, адже галузі їх використання досить різноманітні. Хлоридна кислота входить у склад лікарських препаратів та засобів для чищення. А ще вона здатна повернути блиск металам, позбавляючи їх поверхні від продуктів корозії. Спиртовий розчин ортоборатної кислоти використовують у медицині як дезінфекційний засіб. Ортофосфатна кислота, зареєстрована як харчова добавка, Е-338. Вона входить до складу деяких напоїв. Також цю кислоту містять мийні засоби, наприклад, для очищення від іржі. Ще ортофосфатну кислоту широко використовують у виробництві добрив. Нітратна і сульфатна кислоти теж використовуються у виробництві добрив, а ще барвників. Розчин сульфатної кислоти здатен проводити електричний струм, тому його заливають в автомобільний акумулятор. Без кислоти заряджати акумулятор було б неможливо, і автомобіль не зрушив би з місця. Запам'ятай! Кислоти – це сполуки, молекули яких утворені кислотними залишками й атомами гідрогену. Ці атоми під час хімічних реакцій здатні заміщуватися іонами металічних елементів. Основність кислоти – кількість атомів гідрогену, що здатні заміщуватися іонами металічних елементів.
За основністю кислоти поділяють на одноосновні, двоосновні і триосновні. За вмістом оксигену розрізняють безоксигенові кислоти із загальною формулою HXe та оксигеновмісні кислоти HXeOy, де Е – це кислототворний елемент. Суфікси в назвах кислот вказують на ступінь окиснення кислототворного елемента – ід чи ід, мінімальний ступінь окиснення – ід чи ід, середній – ад, максимальний. Якщо одному ступеню окиснення кислототворного елемента відповідають дві кислоти, то до назви кислоти з меншою основністю додають префікс мета, а з більшою – орто. Маємо для тебе бонус. Переходь на сайт і шукай таблицю з хімічними і тривіальними назвами найважливіших неорганічних кислот. Стеж за каналом «Нумохімічити разом».